серед постійної напруги спорт підтримає тебе. Про цинічність росіян просто вражає. Після того, що відбулося напередодні в Білгороді, не зрозуміло, хто його і чим бомбив. Реально не зрозуміло. Мало хто може сказати, напевно, але ж росіяни скликали з цього приводу цілу Раду безпеки ООН. І от тепер, знаєте, хто прокинувся після атаки на Білгород? Можливо, російської атаки на Білгород. Учасники «Голої вечірінки». Автори бестселерів про духовні скрепи, от вони ще, ця Євлеєва і компанія, їхні так звані лідери думок, не встигли ще дозаписувати відео з ізвиненнями перед Росією за те, що голую вечірінку в стране духовних скреп устроїли. Не встигли вони опуститися на рівень плазунів у своєму приниженні моральному, та й в будь-якому приниженні. Не встигли вони закінчувати виправдовуватися, як вони всі взялися обговорювати Білгород. Просто погляньте, які методички застосовуються їхніми кумірами мільйонів. Просто зараз, на жаль, і в нас деякі люди досі дивляться на оцих і їх слухають. Але, Настя Євлеєва, вашій увазі, Білгород, діти, мирні люди, ужас, соболезнування всім пострадавшим і всім родственникам. Євлеєва, та сама, яка влаштувала голу вечірінку, і, Бог знає, цією вечірінкою, та сама, яка 24 лютого виставляла чорний квадратик на підтримку України. Не виїхала з Росії, не спалила російський паспорт, не задонатила, судячи з усього, на ЗСУ, а залишилася в своїй так званій державі і тепер займається пропагандою в чистому вигляді. Чому не розповіли про Харків? Ксенія Собчак, в вашій увазі, так звана лібералка велика. Моє серце каже, сьогодні з Білгородом, бачите, от внизу вона таке теж, настрачили її пальчики. Моє серце сьогодні з Білгородом, великими літерами Білгород на весь екран, щоб всі точно зрозуміли, що українці – це ж такі агресори нехороші, такі страшні вони ці українці. Ну і наостанок ще один уже тут не знаю, на чому акцентувати, на який з його рис. Просто скажу, Діма Білан. Настроєння нет у нього від слова совсем. Мислі вообще о другом, і вже невозможно держати эту боль внутрі. Бачите, і закріплене зверху повідомлення. Прем'єра Діми Білан і Люся Чеботіна, нова пісня, давайте все танцювати. І далі. Новий год, діти, мирні жителі, йо-моё, Белгород, я з вами, прийміть мої соболезнования. Прошу звернути увагу на кількість смайликів у вигляді клоуна і інших подібних, он клубничку навіть, так, полуничку, ну, в його випадку клубничку закинули. Не дуже вірять так званому Дімі Білану, але ж ми розуміємо, до чого все це призводить. Призводить це до того, що вони в своєму пропагандистському екстазі таки доведуть Росію до того, що воювати буде готовий кожен і кожна. І ці всі колишні, вчорашні ще ліберали, вони реально сьогодні на гачку в ФСБ. Ну, Діма Білан ніколи не був лібералом, так, будемо назвати речі своїми іменами. Він то, в принципі, навряд що розуміє, окрім як кількох речовин, які вживати між концертами. Але зараз він працює на ФСБ цілеспрямовано, так само, як і Собчак, яка свого часу тут розповідала і продовжує розповідати про те, як вона за Україну, і так само, як ця Євлеєва. Просто ті, хто сьогодні з своїми молодшими родичами, дітьми, онуками, будь ласка, поцікавтеся в них, чи вони слухають і дивляться Євлеєву, чи вони російську іншу музику якусь слухають, чи вони ці серіали, чи в них взагалі якою мовою в них рекомендації в Тік-Току. Сьогодні це може здаватися, знаєте, таким заходом надмірним, бо ж ми, в принципі, і так уже відмовилися від всього російського за великим рахунком. Але ні, оця вся гидота, вона якось доходить. От якось вона лунає, російська мова, в рекомендаціях людей, наприклад, зі Львова в Тіктоці. Молодих, чесно кажу, сам був свідком. І це бентежить. Бо завтра вони підуть на фронт і будуть розповідати про те, що всіх українців треба вбивати, а українцям треба здаватися. І це жахливо. Тому, будь ласка, поцікавтеся і давайте не втратимо нашу молодь, бо завтра вона керуватиме цією країною.